Здоровенькі були. Ну що ж, у мене роботи по сидінню, в общем, продовжуються. В общем, прийшлося тут кое-що переробити. Ну, у зв'язку з цим, в общем, задержався. Значить, зараз по факту вже в мене воно приміряне в трактор. В принципі, висота в нього достатньо висока, навіть для мене. Тобто, в общем, буду сьогодні до вечора устраняти цю висоту. Благо, я це все діло предусмотрел. І зараз вам покажу, як це все я буду рішати. Ну, а зараз вам покажу, наскільки в мене вже готове крісло. Значить, як бачите, в мене вже вварені, тут стоять болтики. Ой, трубка з болтиком, тобто це все фіксується, цей підлокотник не піднімається. По цьому підлокотнику він відкидний. Тобто так само варена трубка, болтик, ну, в общем, всі ці діла. Тут так само направляю ще втулка ззаду, там під болтик є стрізьба. Ну і, в общем, ця відкидається назад. Красиво, шикарно, в общем, вход-виход безпроблемний. Значить, що в мене тут по факту по сидінню? Значить, щоб убрати висоту, я зразу думав переставити його на... Коротше, убрати цей механізм підйому самого сидіння, убрати, і переставити його, коротше, на этот, на вот эти отвори. Ну, подивився, в общем, получається, що цього, що там буквально пів сантиметра різниця, в принципі, не зіграє ролі. Ну, виходить, це сидіння, воно, типа, як сильно утоплено, наче назад. Ну, це лічиться от буквально от таким речашком, тобто, от чуть-чуточку приподнімається, і воно вирівнюється. Ну, тобто, цю функцію я вирішив все-таки оставити. Так, ну, а зараз хочу показати вам, ну, виходить, по сидінню у мене практично все. Треба тільки от обрізати от ці два штиря, це з підлокотників вони. І, в принципі, вже сидіння в мене готове, можна обшивати. Прикручувати його буду через болти до цієї підв'язки. Тобто, що ззаду, що спереду, там місця вистачає, все це буду так робити. Ну, в общем, залишилося ці болти вварити. Так. В общем, що я зробив тут? Як бачите, чуть-чуть я переніс цю пружину вище. Чому так зробив? Тому що не вистачало натяжки. Тобто, піді мною воно не працювало, воно просто сідало повністю вниз і все. Переніс його назад і вище. Вище це для того, щоб в нього не було, як сказати, ізлома, короче. Тобто зараз він, грубо говоря, заверха тягне. І так він, вроді би, як лучше працює. Ну, заварив я тут передок, зробив полоски. Ну і хочу показати вам, як примерно буде убрана висота на ньому. Значить, є тут от такі місця, тут проходить ролик. І от тут іззаду можна підставити, виходить, пластинку. Так само і тут зверху. Тобто, примерно мені треба відкинути, тут у мене зараз на даний момент, ну, зараз ход вам не скажу, ну, що то хода около то лі 17 сантиметрів, то лі що то таке. Постараюся убрати ход на 10 сантиметрів, чи 15 сантиметрів, точно не пам'ятаю. В общем, постараюся убрати ход, і за що цього у мене вийде буде нижча посадка. Потім рамка, ця стандартна, на якій стоїть умезовське сидіння в тракторі, теж буде розрізатися і вварюватися в стик до цієї підв'язки. Ну, і там всі ці розкоси, коротше, все по красоті зроблю. Це в мене на завтра така робота. В общем, і вирізав уже із старої умезовської підв'язки оці вуха для амортизатора, теж їх завтра сюди установлю. Це недовго. І, в принципі, я думаю, що на цьому буде покраска і все. Кстати, ще зробив теж такий, от, тут у мене стояв такий круг, коротше, рукою регулювалося. Ну, в общем, вийшло, коли оце підняв задню сторону цієї пружини, вийшло, що тут стало закусувати. Убрав, ну, в общем, приварив гайку, удлінив болта. В принципі, зараз, на даний момент, воно все одно, я так прикинув, що буде регулюватися там раз, допустимо, під мене, в принципі, більше його перерегулювати ніхто не буде. Якщо батя захоче поїздити, то просто на складені підв'язки покатається, да і все. Ну, в принципі, от такий розклад. Нічого сложного тут, наче, вроді кажеться, немає, но время на нього тратиться просто бешене количество. Тобто, сьогодні цілий день прогулявся чисто із цим, з цією пружиною. Ну, в общем, такий розклад. Значить, по нашій добрій традиції, анекдот. Короче, така ситуація. В общем, прийшов один друг до другого стоматолога в гості. Ну, в общем, сидять в кабінеті, п'ють кофе, тут дзвонок.
Коротше, главврач визиває цього стоматолога. Він каже, ти посидь тут, нікого там не приймай. В общем, я зараз 5 хвилин і буду. Ну, коротше, цей вийшов стоматолог, остався цей мужик. Походив по кабінеті, пороздивлявся інструменти. Тут в двері вламується женщина, така солідна. Каже, мужик, уже анестезія в коліна, давай, коротше, цього, вирви мені зуба і $300 тобі плачу. Мужик, мен, юмаю, $300 на халяву. Ну, вона в кресло приг, він, коротше, щіпці мах, в рот впер, ногою вперся, вирвав, коротше. Жінка за рота схватилася, з криками, коротше, втекло. Мужик думає, от падло, геть і не заплатила. В общем, проходить минут 5, дивиться через вікно, під'їжджають під цю лікарню такі круті джипаки, в общем, йо-майо, вивалюється з цих джипаків братва. Мужик уже похолодів, заходиться братва до нього в кабінет, мужик уже взагалі ніякий. Ну, самий старший підходить, каже, слиш, тебе тільки що жінка зуба виривала. О, ці такий, взагалі вже в нього серце в п'ятках, коротше, каже, да, виривала. Ці, коротше, знімає цепка з шиї, знімає часи, достає з карманів пару пачок баксюків, дає цьому мужику, і мужик такий офігє, вже шари викатив, дивиться на нього. І каже, мужик, спасибо тобі, ти моїй тьощі язика вирвав. В общем, от такий анекдот, теж, вроді би, як про кресло, правда, стоматологічне. Ну, в общем, в принципі, щоб не пропускати нічого нового, не забудьте підписатися на канал. Не забувайте про лайки, це все піддержує мій канал. Ну і думаю, що на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!